Там, де ще нещодавно були досить густі лісові насадження, з кожним днем з'являється все більше свіжих пеньків і переважно пиляють дуби. Михайло Вікторович пам'ятає, яким був Гурівський ліс ще якихось 30 років тому. Каже, раніше дерева рясно зростали, і між ними було дуже важко пройти. Тепер же посеред лісу часто зустрічаються галявини з пеньками. Якщо ви бачите таких дерев, яким по 50, по 40, по 80 років, їх менше і менше. Куди не глянь, майже повсюди можна побачити свіжі сліди спилених дерев. Судячи з пеньків, лісорубів цікавлять тільки дуби, а їх в цій місцині дуже велика кількість. Михайло Вікторович припускає, дерева рубають зеленими на дрова, а також для виробництва меблів. На дрова, в основному на дрова вирубають. Ну, роблять мебель 100%. Це дубові дерева красиві. Ну і більше всього, що вирубається, все на дрова. Ви ж самі бачите, що цей сухостой валяється, нікому не потрібен. А добрі пеньки, свіжі пеньки, ви ж самі бачите, їх вирубили. Вирубили вчора, можливо, сьогодні. Все це видається, як буде законно. Все видається, всі, коли ви зараз підійдете і спитаєте, що ви тут робите, вони скажуть, що ми розріжаємо ліс, це робимо для того, щоб забрати непотрібні дерева, сухостой. Здійнявши коптер в небо, бачимо зверху, лисих міст та галявин в масиві Гурівського лісу досить велика кількість. І майже щомісяця таких білих плям, на жаль, стає все більше. А площа зелених насаджень немаленька, більше 600 гектарів. Йдемо в гості до місцевих лісничих. Лісництво пиляє, санітарні рубки, ліс висихає, приїжджає екологія із Харкова, таксатори вирішують, що пиляти, і пиляють. Суцільну почти вже половину лісу спиляли, а де суцільні рубки, а де вибіркові санітарні пиляють. Головна причина виродження лісових масивів на Криворіжжі та в Україні – хронічне недофінансування з бюджету. Фонд дерев не оновлюється, тож лісники намагаються слідкувати за піддослідними територіями вкрай обмеженими ресурсами. Олександр Фефілатєв, Віктор Зубченко, Перший міський.